так. Кожен будинок в Бахмутському напрямку. От сюди прилетіла ракетка. І басейн утворився. Бахмут – спустошене і понівечене війною місто. Юрій щойно звідти. Позаду понад рік потужних боїв із ворогом. Зараз кілька днів відпустки. Ми зустрілися в одному з парків у Чернівцях. Юрій саме гуляв із донькою та дружиною. Військовослужбовець із позивним Хасан на війну пішов, сказавши рідним, що отримав повістку. Насправді ж то був добровільний крок. Хоча до початку повномасштабного вторгнення росіян наш герой був далекий від військової справи. Східний фронт. Там швидко отримуєш бойовий досвід, каже Юрій. Буквально сьогодні спілкувався з хлопцями і кажуть, що цілу ніч там і по ним відпрацьовував снайпер. Не тільки артилерія відпрацьовує, і снайпера працюють. Дуже небезпечно. Дуже небезпечно. І знаходячись тут зараз, да, все одно переживаєш за кожного, бо ми, як не крути, за 16 місяців, що разом, ну, кожен став тобі дуже рідний. І саме там важко, це коли ти втрачаєш там близьку людину, яка буквально з тобою там спілкувалась там пару годин, або там вчора, там, і все, вже чуєш звістку там. Вже немає. Да, дуже важко. І так і хочеться попасти, да, бо багато кого привозять. Хочеться попасти на кладовище, і там по можливості приїжджаєш, там, в першу чергу їдеш на кладовище. Ну, дай Бог, щоб кожен зміг повернутися. Російські бійці, брудні, мов свині, ділиться боєць, але нам-то лише на руку. Купи непотребу, які рашисти утворюють на позиціях, стають для наших захисників орієнтиром. Смітять, там ми постійно там злітаємо коптером, бачимо, ага, от тут купа сміття, там від сухпаїв, від якоїсь пляшок, від води. Дивимося на другий ранок, там ще більше стало, все. Значить, і вони там є. Оп, відпрацювали. Втім, і ворог неабияк тисне. У боях за Бахмут знищено чимало нашої техніки, каже боєць. Евакуаційний транспорт і дрони – це те, що треба його підрозділу у першу чергу. У нас перед цим був дуже щільний обстріл, і нам знищили 3 автомобіля. Ну, деякі ми змогли відновити, деякі нам не вдалося. І тому зараз потребуємо пікапа, потребуємо квадрокоптери, бо тому що, ну, ми постійно там літаємо. Нічного бачення і такий звичайний. І зараз на сьогоднішній день у нас по квадрокоптерам, там за буквально короткий термін, ми вже 5 втратили, бо працюють ворожі реби. І просто він не слухається і летить собі в свою сторону. А очі – це, ну, не знаю, це наше життя. Ми постійно там моніторимо, чи є в тій посадці там ворог, чи ні, чи ми можемо далі просуватися, чи ні. Іти вперед, гнати ворога якнайдалі від України. Думка, яка дає віру у нашу перемогу під час найпотужніших протистоянь, каже Юрій. Розповідає нам те, чим до цього навіть із рідними не ділився. Знаходились в одному населеному пункті. Це розказую, бо батьки не знають, але вже, бачите, вже дізнаються, що нас був дуже щільний, по нам відпрацьовувала ворожа артилерія. І, ну, так вийшло, що прилетіло по нам. Там в 2 метрах снаряд розірвався. Слава Богу, осколкових поранень немає, там контузило, да. Але слава Богу, що так. А на цьому відео бойова товаришка військовослужбовців підрозділу на кличку Байра. А ось її 11 малюків. Зайвий клопіт, сказали б скептики. Майбутні воїни, жартує Юрій. Ну що, наш перший підкорм. Бурсуки голодні. Що ти речеш? Іди їж. Втім, уся країна дізналася про Юрія завдяки ось цьому відео. Випадкова зустріч із президентом десь на заправці. Боєць розповідає нам деталі цієї зустрічі. Приїхали заправити авто, докупити там якісь омивачі, бо тому що постійно використовуємо. І під'їхав транспортний засіб. Побачили, виходить президент. Він з нами привітався. Там бажаю здоров'я всім, всі відповіли. Бажаю здоров'я. Він зайшов там на заправку придбати собі каву. І, ну, як бачили, там було дуже багато військових. Він з усіма привітався, потиснув руку, фотографії поробили. У мене був з собою прапор мій бойовий, який там, я її постійно його вожу з собою. І де побратими мої всі розписані, ну, розписались там мені якісь побажання. Ну, я думаю, чому не це дати президенту.
підійшовши, не відмовив, сказав, що це, я кажу, я хотів би, щоб ви мені розписалися. Він каже, без питань, да, дякую. Ну, я, у мене був патч зі мною, от я постійно в тому, ну, патч цей шеврон, він постійно зі мною дуже довгий час. Ну, я не знаю, мені подобається, бо дуже крутий, і я йому вирішив подарувати. Він сказав, там, дякую, дуже круто. Та найщасливіші миті – це коли поруч його найдорожчі в житті дівчата. От з Доцею, Доця мене не відпускає, постійно зі мною. Куди там, я з татом. Постійно переживаєш, хвилюєшся за його життя насамперед, за його безпеку, де вони знаходяться. Ці новини постійно, чекаєш дзвіночка, смски, що все добре і складно. Складно, але в мене є підтримка. Якби не ця донечка, я, напевно, не знаю. Вона дуже мене сильно підтримує, розряджає. Так само, як і нашого татка, вона так само підтримує, надихає його саме більше. Стараємося його підтримувати, як можемо. Про все, що нині відбувається на фронті, Юрій не може розповідати багато. Але навіть із того, що ми почули, стає зрозуміло. Завдяки таким, як наш герой, ми впевнено рухаємося до перемоги. Просять тишу, наші ми будемо дотримуватись тиші. Але позитив є. З Україною в серці, з Чернівців, Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».